Лідер С-14 та руху «Суспільство майбутнього» Євген Карець жаліється на стеження за представниками його політсили. Він упевнений, що поліція почала збирати дані про військових та активістів і навіть продемонстрував папері з іменами та номерами телефонів. За його інформацією, до списків потрапило 36 прізвищ, серед яких волонтер Маруся Звіробій, активісти там Сергій Стерненко, Сергій Мазур, представники «Свободи» та інших організацій. Цей список належить МВС. Ми готові з ними судитися, з МВС, що це їхні є. Тому що я думаю, що ми скоро знайдемо ту людину, яка займається безпосередньо по цьому списку. Тому що у нас є кілька було джерел, у них було кілька витоків незаконних. І нам зараз важливо, щоб ми розпутали повний ланцюжок. Тому що це, в принципі, є кримінальний злочин. Більше того, це є несанкціоноване судом. Не може бути, що ти просто йдеш там в Київстар, дай мені прослушку по всіх, ну смски, бажано от би от на туалетну бумагу розпечатати, щоб навіть там слідов не було. Я зараз прочитав, сканував там і викинув. Тут так не може бути. Не може бути запиту там документації, там далі. Це все має бути по рішенню суду. Можна підняти купу побутових історій, де поліція не реагує, якби де у тебе там забрали, наприклад, рейдери там СТО, а тобі поліція каже там $5000. Сам факт такого витоку даних може свідчити про розбірки між силовиками. Зацікавитися волонтерами та активістами могли і через те, що ті активно беруть участь в судових засіданнях, публікують скандальні відео на кшталт таких, яке зняла Софія Федина з Марусею Звіробій. До всього у мережі інтернет почали з'являтися дані про фінансові махінації праворадикальних активістів і про статки окремих представників цих рухів. Власне, чому мене це зачепила ця тема? Бо тому що я нещодавно одного блогера, ну він же зараз вже позиціонується як політик, пана Шарія, бачив розслідування про те, що через Міністерство ветеранів і Міністерство культури, там називається молоді і спорту, зараз повна назва, власне, оцим праворадикальним організаціям виділяють мільйонні кошти наших народних грошей. І більше того, я, наприклад, сам неодноразово мав як журналіст стички із Євгеном Карасьом і з його цими прибічниками, які просто залякують не тільки мене, а й інших журналістів. Ну, от ваша точка зору, доки, от для чого вони роблять прес-конференцію? Моя точка зору, що всі оці радикали, екстремісти, які прикриваються різними патріотичними гаслами, вони повинні всі бути на обліку. Їх небагато, ну, наприклад, там 300-500 людей в Україні. Їх повинні прослуховувати, да? Вони повинні ходити до поліції кожного місяця, відмічатися, де вони були, що вони робили. Як? Навіть якщо вони нічого не вчинили? Да, вони всі, ми їх всі бачимо. Навіть якщо вони маргінали, вони зареєстровані як політична партія? Розумієте, в чому питання, да? Оці от радикальні хлопці, якщо йому 18 років, да? Ми розуміємо, що у нього гормони грають, у нього соціальна справедливість там в голові, що треба вони ще там всіх вважати. Середовище це футбольних хуліганів, які сильні табуном. Ну, вони з граю йдуть, да, і перевертають машини, палять. Молодь, ну це природне, це в усьому світі так, молоді. Але оці хлопці, яким по 35, по 40 років, вони вже пройшли це все, вже гормони не грають, а грають тільки от вигода, да? От де бізнес. Бізнес, де отримати на цьому, кому продатися, да? Щоб там побискутувати, шини попалити, ще там до суду піти, да? Там налякати суддів і все. Тобто я вважаю, що це просто екстремісти-заробітчани. Да? Для них все одно. Україну продати кому? Росіянам, там іншим. Та там ні, навпаки, вони за Україну. Ну, але при тому вони працюють. Хто я забуваюсь, вони працюють на картинку Russia Today. Тобто реально картинку вони роблять. Знаєте, негативно. От зробили дослідження в інтернеті, правда. Хоча там 50/50. Одні вважають, що Путіну здав Україну Янукович, а інші вважають, що Путіну здали Україну оці хлопці, радикали, да, які прикриваються. Тому що там нічого святого немає. Тому оці хлопці великовозрастних, да? А не молодь, які там, ну, вони ж гормони, а оціх на облік всіх брати, прослуховувати і щоб відмічалися в поліцейських дільницях. Дякую, пані Катерино. Ну, ми розуміємо, що слушна думка вашого візаві, бо тому що реально цими чи праворадикалами, чи ліворадикалами повинні займатися, бо тому що там незаконна зброя, там зайва агресія, сакральні вбивства, показові каліцтва в людних місцях білої частини доби. Але при тому всьому, чи не здається вам, що це йде в зв'язку з тим, що вони вже і так вже завербовані, чи то МВС, чи то по лінії спецслужб? І вони просто між собою спецслужби, оці криші їхні конкурують. Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що коли подібні організації називаються політичними партіями, це взагалі погано для країни. Тому що політична партія – це організація людей, які мають спільні цінності і політичні цілі.
Ну, тобто просто захист забудов, чи навпаки захоплення забудов, чи захоплення полей, не є політичними цілями. І тому, коли люди дивляться подібні заяви і кажуть, цим займається партія, у людей взагалі буде відсутня довіра до будь-якої партії. Тому що це не їх природна. Ну, от уявіть собі, щоб якась партія, припустимо, там в Страсбурзі, у Франції займалася, ну, відповідно, такою роботою. У них є рух жовтих жилетів. У них є теж праворадикальні партії. Але в них є рух жовтих жилетів. Праворадикальні партії, у них сповідують не зовсім хороші речі, але ці речі є політичними. Ну, припустимо, з точки зору мігрантської проблеми. Тобто, да, це погані речі, але вони політичні позиції. Просто захоплення чи захист якихось там об'єктів, чи вихід один раз на мітинг проти конкретної особи, це не є політичні цілі. Це є, на жаль, негативні політичні інструменти, які використовуються в Україні. Тому я вирішила б це питання наступним чином. В нас у Мін'юсті зареєстровано більше 450 політичних партій. Потрібно встановити критерії, де буде чітко видно по роботі осередків, по балотуванні, де це реальна політична партія, а де це просто інструмент маніпуляцій і часто інструмент заробляння коштів на отаких от псевдомітингах, які, відповідно, часто супроводжують перерозподіл просто майна або так назване рейдерство. Так, пан Володимир, просто бізнес. Ну, так зване рейдерство, да, яке присутнє, на жаль, в Україні. Це ж більш політичне.